сьогодні на 12-ту годину дня. Спікер Андрій Парубій скликає термінове засідання Верховної Ради та мають розглянути зміни до Виборчого кодексу, про що і домовлялись напередодні в адміністрації президента під час політичних консультацій керівників фракції і глави держави. Зібрати нардепів терміново попросив у своєму листі Володимир Зеленський. Нагадаємо, вчора президент України підписав указ про розпуск Верховної Ради восьмого скликання та призначив дострокові вибори.